спробую все ж таки зняти цю блискавку, якщо вдасться. От, можливо, моя камера все ж таки трошки захопить. Тому що я так розумію, що циклон просто зараз рухається на нас. От, і тут вже, як то кажуть, не до вибірковості. Треба якось так поставити мені камеру більш-менш стабільно, щоб вона це знімала. У нас перше 1.06 травень у нас вже минув. З вчора фактично. Я чую потужний гром, таке збурення, бачите, на півдні. Я вам показую зараз схід. Хоча, скоріше, це все ж таки це може ближче навіть до південного сходу, тому що схід у нас трошки в іншій стороні, трошки лівіше. Ось, а це, мабуть, у нас все ж таки буде північний, верніше, південний захід. Так, скоріше за все, що я трошки помилився з направленням. Дійсно, я зараз дивлюсь на південь або на південний схід. От, і навколо нас просто потужно лунають блискавки. Просто, чесно кажучи, мій панорамний гаджет не дозволяє це зняти у всій красі. От, тому що я вже бачу, що небо ось на заході, вірніше, південному заході, все у блискавках. Але і південний схід, він також у нас, ну, вже починається дощ. У нас, бачите, вже навіть калюжа. Не вдається її добре зняти. Розфокусувався чомусь. Телефон раптом. Так. Да, ось бачите, калюжа повністю виблискує. Там зараз іде дощ. Яка у нас погода?